якщо сюди питань немає, то тоді ми запишемо наступне позначення. Як ми сформулювали минуле означення, то ми сказали, що на входах, які не належать до поганих входів, алгоритм видає правильну відповідь, але ми нічого не сказали стосовно того, як він себе поводить, коли на вхід прийшла погана послідовність. Ми тільки сказали, що на цьому вході він не видасть правильну відповідь. Ну і тут можливі кілька варіантів. Якщо алгоритм на тому поганому вході видає неправильну відповідь, тобто просто нас обдурює, то такі алгоритми називаються Монте-Карло алгоритми. А якщо на деяких входах алгоритм чесно каже, що я не знаю, то такі алгоритми називаються Лас-Вегас алгоритми. Давайте запишемо позначення кодів. Я сумніваюся у відповіді, тому я краще нічого не буду робити.
То Лас-Вегас чи Монте-Карло? Монте-Карло. Як його переробити у Лас-Вегас? Просто там зміниться ніхто, нічого. Где? Давайте запишемо. Це буде вже алгоритм 2. Так, як там у нас було? Основний вхід N, додатковий вхід S. Що можемо навіть вважати, що S просто строго менше N? Так, далі що ми вчимося? D дорівнює найбільші спільні лінії N і S. Що він далі буде робити, щоб він був Лас-Вегасом? Ну, якщо один, то да, просто, а якщо ні, то тоді нічого не робити. Коли ми можемо бути впевнені, що число n просте або що число n складене? Складене? Якщо він сказав, що n складене, то це вже 100% складене. Чому? Він скаже, що n складене тільки, якщо тут дільник більший за одиницю. А це буде означати, що n на щось таки ділиться. Тобто, якщо d більше одиниці, то n складене і 100. А інакше... Інакше, що він каже? Він каже, не знаю. Він ніколи нас не обдурить. Але він дуже часто буде казати, не знаю. Інколи, звичайно, він буде видавати. Але не знаю, буде казати дуже часто. Чим більше у цього числа n простих дільників, тим частіше він нам буде казати правду. Ну і, звичайно, якщо ми на вхід подаємо просте число n, то він нас, то він що буде казати? Він завжди буде казати не знаю на простих числах. Тобто ніколи ми від нього не діждемось відповіді, що так, це число просте. Або буде казати складене, або буде казати не знаю. Так. Якщо він говорить, що число складене, то всі складені будуть. Хто всі останні? Все старі числа, як ви говорите, що він не знає. Значить, ми на вход подаємо одне число. І про нього він говорить. Коли ми його запускаємо, у нас є один вход, у нас немає всіх остальних. Ми працюємо з цим. Хорошо, якщо він говорить, що це число складене, то воно складене. 100%. Якщо він говорить, значить, воно простое. А хто його знає? Якщо він не говорить, це просто означає, що генератор случайних чисел подсунул нам такое число, которое с ним взаимно простое. Например, n равно, там, допустим, 50, а s равно 3. Из, поскольку сюда подается случайная последовательность, которая преобразуется в число, то любое число из этого диапазона может быть выбрано с одинаковой вероятностью, которая подается на дополнительный вход. Будет ли число с такого диапазона выбирается с одинаковой имоверностью. Самое вот это и закладывает в те слова, что на додатковый вхід подается випадкова послідовність відповідної довжини. От обмеження на довжину, а те, що вона випадкова, говорить про те, що і будь-яке число з однаковою імовірністю, не симетрична монетка, тому будь-яка бітова послідовність, яку ми можемо накидати, наприклад, за 10 разів, може виникнути з однаковою імовірністю. Будь-яка бітова послідовність фіксованої довжини, довжини n, наприклад, може виникнути з імовірністю якої? Одиничка на 2 в степені n. Тому що всього буде 2 в степені n послідовності. І будь-яке число з однаковою імовірністю. Що нам буде, в залежності від того, що буде тут, така буде тут і відповідь. Хоча б
при цьому основний вхід ми не змінюємо. Так, якщо сюди питань немає, тоді йдемо далі. Так.